вітаю. Мене звати Тетяна Висоцька, і це проект ДНК свої. Ми з'єднуємо загублені долі, які роз'єднала війна. І сьогоднішня історія про легендарного партизана з Херсонщини, який в окупації врятував сотні життів. Це Іван Самойленко, сільський голова Станіславської громади, що на Херсонщині. Місцеві називають його людиною-легендою. Адже під час окупації громади, яка об'єднує три села, Іван Дмитрович не лише активно партизанив, а й рятував життя своїм, щохвилини ризикуючи власним. Зокрема, за допомоги прихованої від ворога печатки сільголови, чоловік надавав людям різні документи, аби ті могли виїхати, довіреності на автівки та довідки про встановлення особи. У тому числі і військовим ЗСУ, видаючи їх таким чином за місцевих мешканців. Ці документи, які я виготовляв для людей в окупації, вони згідно українського законодавства не мали юридичної сили. Але окупанти в цьому не знались, і вони сприймали як такий документ, що він є діючий, і вони, прості рядові солдати, вони були неграмотні, нерозумні, і вони не знали наше законодавство. Але окупанти бачили, що люди, які рухаються через блокпости, мали документи при собі і бачили, що є там тризубець, печатка, яка їм не подобалася. Іван Дмитрович каже, він не раз потрапляв на підвал до де з нього вибивали зізнання та примушували до співпраці. Та звільняючи щоразу, він знову продовжував робити своє. У цілому, видавши близько 1500 довідок та врятувавши таким чином кілька сотень людських життів. У приміщенні Станіславської дитячої музичної школи в підвальних приміщеннях катували. Мене також забирали до підвального приміщення. Так як ми працювали із нашими місцевими партизанами, підійшов до мене партизан. Каже, Дмитрович, нам треба зробити на одного військовослужбовця тяжко пораненого документ, щоб ми його вивезли. І це було по Хищенку. Ми зробили по йому відповідний документ, що це є житель нашої Станіславської громади, житель села Олександрівка. І що будинок його від обстрілу повністю зруйнований і згорівший, документів його немає. І мені б дуже хотілося дізнатися подалі долю Хищенка. Я його ніколи не бачив, тільки по фотографії. Так я його живого не бачу, тому що він був ранений. Іван Дмитрович зізнається, доля цього військовослужбовця, про якого, окрім прізвища та імені, він нічого не знав, найбільше за все непокоїть його зараз. Як і доля деяких партизанів та місцевих мешканців і просто українців, зв'язок з якими було безнадійно втрачено навесні 22-го року. Зокрема, чоловік хотів би дізнатися, чим завершилася справа українського бійця на ім'я Максим Чернов, якого на власні очі бачив загиблим серед інших полеглих українських захисників. Ізгумація вже прийшла під час деокупації нашої Станіславської громади. Командування бригади всіх забрали з собою, повезли у морг. Але мені цікаво, яка подальша доля була загиблого Чернова, адже він був розстріляний разом з іншими. Я чув, що по Чернову було визначено, що він СЗЧ, але я впевнений, що він не залишав, він був в боях до останнього. Якщо друг, родина буде звертатися до суду, я надам свідчення, ті, які я бачив. Я хотів би зустрітися з дружиною Максима. Зараз зв'язок втрачений. Хотілося б дізнатись, що дружина довела по своєму чоловікові. Не пропустіть. Неймовірна історія мужності та незламності під час окупації на Херсонщині. Звання народного героя, я думаю, у вас буде після цього випуску однозначно. Невже військовослужбовець Максим Чернов, тіло якого ексгумував Іван Самойленко, насправді живий? Мені дзвонять представники правоохоронних органів з вимогою зізнатися, де я переховую Максима. Якою буде зустріч Івана Дмитровича з тими, з ким він боровся за визволення рідної землі? Останній раз я чула його, як його вели на допит, і ми в сусідніх камерах були. Та чи вижив завдяки чарівній печатці тяжко поранений військовий Віктор Хищенко? Дзвінок його був прощальним. Він прощався, я казала ні.
Не кажи мені цього. Все буде добре, ти виживеш. Дивіться просто зараз. Пане Іване, вітаю вас в нашій студії. З чим ви до нас приїхали? Через мене, як сільського голову, пройшло дуже багато доль, як цивільних, так і військових. І я не знаю, як склалась подальша доля деяких військових. Це Максима Чернова і Віктора Хищенка. Хотілося б дізнатися, адже в окупації ми сприяли вивезенню Хищенка із окупації, який був тяжко поранений, а також Чернова, який був вбитий на полі бою. Особисто я вивозив, і ми похоронили в братській могилі, а з часом зробили під час деокупації ексгумацію тіла. Так сталося, що багато років, вже 18 рік, я працюю сільським головою. Станіславська територіальна громада – одна із великих громад, де проживає близько 10 тисяч населення. Це 4 населених пункти – село Софіївка, Широка Балка, Станіслав і Олександрівка. Об'єдналися 3 сільські ради. Війну я застав, як завжди, на роботі. Обговорили з колективом, що ми працюємо, виходимо на роботу. І так сталося, що багато людей разом з дітьми почали скуповувати продукти, харчування із магазину. За неділю вже не було харчів, люди все викупили. Той, хто робив запас правильно, але ж була така категорія, яка не мала коштів і не могла це зробити. Ми вспомнили, що у селі Софіївка є млин, але він не електрифікований, і він років 30 не відкривався. Ого. Ми електрифікували, зробили млин. Фермери розпочали давати нам безкоштовно зерно, почали молоти пшеницю на муку і роздавали перше категорійним сім'ям, багатодітним сім'ям, інвалідам, які не могли виїхати. І потім роздавали вже за потреби. Перше в нас, коли були обстріли, у нас були, руйнувалися електромережі. І тому була проблема. Ну, ми з цим справилися, дві бригади працювали. Потім було обстріли громади, пішли руйнуватися в нас газопроводи, воздушні лінії. Газ. Газ. Начали з хлопцями також. О, молотять. Люди допомагали, приносили, тому що інструмент, все, да. Тому що обстріли, газ витікає, тиску немає. Були такі випадки, що газові мережі загорялися, тушили. Бувало таке, що ночі горіло, утром тушило, тому що були обстріли. Ремонтували всі газові мережі, все це зробили. Газ у нас всю окупацію був. Село Станіслав, Станіславська громада була окупована 23 березня 2022 року. А окупанти в сільську раду приходили постійно. І мене забрали на таку профілактичну бесіду, щоб якоби я визнав, що тут Росія назавжди. Станіславська сільська бібліотека. В часи окупації російські окупанти тут створили блокпост і сюди доставляли жителів села Станіслав, Широкої Балки, Олександрівки. Проводили профілактичні бесіди і катували. Мені також тут прийшлось побувати 10 червня 2022 року. Це був перший полон одноденний, після якого мене доставили до музичної школи. У приміщенні Станіславської дитячої музичної школи також був влаштований штаб Росгвардії російських окупантів, де затримували людей і в підвальних приміщеннях катували. Мене також забирали до підвального приміщення на сутки. Була з їхньої сторони зверхньо груба дискусія. Ви дежне поняття. Ви мусите зрозуміти, ми звільнили вас від ваших. Ви тепер будете вільно жити. Чому ви не, чому ви не втекли? А від кого? Кажу, закінчиться ця спецоперація ваша. Ви поїдете додому і в нас далі розпочне життя. Ні, ви ошибаєтесь. Ви помиляєтеся. Ну і хотіли, щоб я співпрацював з окупантами, але я не погоджувався. Мене тоді перший раз, два рази вдарили. Потім, коли мене відпустили, вдома були обшуки, перевертали все. І що не шукали? Ну, правильно. Шукали зброю, шукали засоби зв'язку,
шукали, можливо, якісь блокноти, може, там в телефонах дивилися переписки. Це виходить, що був пошук зв'язків з збройними ЗСУ? Силами, можливо, з поліцією, з партизанами. Угу. Це вони шукали. Я зібрав також людей, поспілкувались, скажу, що мені також небезпечно залишатися. Я, мабуть, маю вже таку думку, буду виїжджати. Багато людей кажуть, Іван Дмитрович, залиштесь, бо з вами трошки якось спокійніше. У нас є і світ, і газ, і вода. Як ви розумієте, тут моє життя, я не знаю, як окупанти поведуться стосовно мене. Ми будемо приходити до вас, кожен день будемо біля сільської ради оберігати. Да, знаєте, да. Приходили, постійно було там чоловік 40-50. Якщо заходили окупанти до сільської ради, то люди зразу заходили. Ну, так і, знаєте, намагалися захист, свідчення підтримка, таке створити, да? Що все-таки то підтримка громадськості була. Ну, погодився я залишитися. А родина ваша на той момент? Мій тесть, якому 80 років, каже, що я нікуди не поїду. Батько мій також, якому 76 років, каже, я також нікуди не поїду, каже, буду тут. А дружина що сказала? Вона каже, давай, каже, будемо тоді залишаємося тут, будемо дивитися, можливо, там до першої небезпеки. А син у мене вже, на той час він вже 5 років проживав у місті Києві, він так і проживає, і по сьогоднішній день. А донька, вона була в окупації на Лівому березі, вона виїхала через Крим, виїхала в Прибалтику, зараз знаходиться там. Було таке, забрали телефон на 12 днів. Що вони там хотіли перепровіряти, дивитися? Потім прийшли, мене забрали в полон і кажуть, от ти вже тут і попався. В тебе знайшли зв'язі, давай розказуй, колись. Забрали мене в Білозерський районний суд на 4 доби. Спонукали, щоб я все-таки працював з військами Російської Федерації. Я не погоджувався, це зрада батьківщині. Так мене держали в камері Білозерського районного суду. Кожен день брали на допит. Це в їх така була фраза. Розкажи по-хорошому, бо якщо ні, то буде погано. Вимагали, щоб я дав списки учасників АТО, співпрацю із Збройними силами України, Службою безпеки, щоб я надав відомості, де хто проживає з поліції, де хто проживає із тих громадян, які причетні до військової служби. І люди... у них же, мабуть, була все-таки ще на той момент надія, що вони вас схилі вмовлять. Схилі до співпраці, да. Вони думали. Багато людей приходило в комендатуру, що випустіть нам сільського голову. І окупанти йшли і відпускали. І вони нічого тоді не знайшли в телефоні? Ні. Справа в тому, що, як знаємо телефон, все, що ми попрацювали, видаляли. Телефон перезагрузили, перечистили оперативну пам'ять, почистили. Але тобто вам доводилося дуже багато чого видаляти, а при цьому ж хочеться і засвідчити багато що пережитого. У вас же був щоденник. Справа в тому, що видаляти, правильно, як ви зосередили на цьому уваги, з телефона вдома, через ноутбук, я кидав на флешку. Це мій щоденник війни. Тут прописано все про всю діяльність. А мою, як сільського голови, ті громадян, які пішли на бік окупантів. Сюди сходилась інформація від наших партизанів, яку я обробляв і передавав у різні наші українські спецслужби для використання в роботі. Страшно, тому що це було смертельно небезпечно. Тому що всі ми розуміємо, що окупанти побачать, а тут багато на флешки є опізнаних окупантів по їхніх, значить, псевдонімах, по їхніх званнях, кличках на кожного досьє. І можна за цими рисами ідентифікувати ту чи іншу людину. Побиття, відбирання транспорту, розстріл цивільних в селі Олександрівка, у селі Широка Балка. Зафіксовано участь колаборантів у референдумі Російської Федерації на території Станіславської сільської ради. Я опрацьовував на флешки і флешечку ховав під дерево, літрова баночка закрита. А місце я кропив дизельним паливом солярки для того, щоб собаки не змогли знайти слід. Тому що ми припускали такі можливості, що могли окупанти використовувати собаки. Показую, де в нас тут була саме флешечка.
Тут я її розривав баночку. Діставав флеш-носій і на йому робив щоденні записи. Потім також ховав, тому що зберігати у будинку це було дуже-дуже небезпечно. І кожен день одривав, вечором в основному знов вносив зміни за проведений день. Ну і кожного дня працювали. Потім інформацію, звісно, ми передали через телефон, опять-таки-то. Виїжджав на кінець села в Національну поліцію, прокуратуру, Службу безпеки, давали відомості, які є. Сконтактували ми виключно з певною групою осіб. На кінець села, тому що там ще ловив український мобільний зв'язок? Так, да, які зв'язкові. Раніше працювали. Да. Угу. Потім у нас же був ще партизанський рух, у хлопців також були зв'язки з військовими. Угу. І спільну працю, яку ми обсуждали, доводили там ту чи іншу інформацію через зв'язківців, отак і співпрацювали весь час. Потім окупанти прийшли. Де твоя початка? Я кажу, немає. Як ні, то, а ти ж як немає? А ти ж робив людям довідки. Я кажу, печать поїхала на підконтрольну територію. Але ж вона насправді залишилася з вами. Так. Да. І за допомогою печатки багатьом я встановив особу. Тобто багато людей, які погоріли паспорта, згоріли будинки, не було документів. Ті, кого забирали окупанти на допит, забирали паспорта, не повертали. Я кожному дав документ про встановлення особи. Я зробив багатенько бланків із печаткою і вже людям видавав заднім числом документи. Окупанти бачили, і кожна людина казала, що це ми цей документ взяли давно, там, згідно того числа, який в нас було вказано на бланку. А був один такий випадок, до мене прийшли наші шевченські місцеві партизани. Кажуть, Іван Дмитрович, у нас, каже, є військовий Збройних сил України в Олександрівці. Треба вивезти, але нема ж ніякого документа. Я кажу, так давай, кажу, ми зараз випишемо документ, напишемо, що це Олександрівський жив по такій-то вулиці, номер будинка, що будинок згорів внаслідок обстрілу, що документів нема, і дана особа підтверджується даною довідкою. Вони кажуть, хорошо, ми впечатали, поставили печать, зробили. Саме до цього будинку ми вписали Хищенка Віктора, військовослужбовця Збройних сил України, який був тяжко ранений. Зробили, я кажу, тільки ви попрацюєте з цією людиною, що він дійсно Олександрівський, що він знає сільського голову, тому що це могла бути небезпека. Він там заговорить трошки інакше, і потім сразу. Все посипеться, вся легенда, так. І все так зробили, і треба було спасти людину, і ми це швидко зробили. Віктора Хищенка я раніше не знав, хто він, звідки, откуда. Але коли він був тяжко поранений і прийшлося його рятувати, тут ми вже не думали, адже ми повинні були віддячити і берегти. Але подальша доля мені його невідома. Хотілося б дізнатися, адже це наш захисник, військовослужбовець, який захищав нашу Олександрівку. Хотілося б дізнатися, ще більше хотілося б Віктора побачити, обняти, поговорити з ним. Також у нас був один такий випадок, що батюшка звернувся до мене і каже, Дмитрович, треба зробити, він такий був русскоязичний, благое діло. Я вивозив солдата. Я вивозив солдата, і росіяни дізналися, що він військовий. Він зараз лежить у лікарні. Його треба терміново провідати. Чим можеш допомогти? Бо він його вивозив як цивільного. Так. Але окупанти до його, він був тяжко поранений. Він, зізнався, або вони знали, що він військовий. Його розмістили в нейрохірургії в Херсонській лікарні на 5-му поверсі. Я на другий день зразу поїхав до його, щоб провідати. Поговорили, він пішов на контакт, і я йому показав фотографію в телефоні загиблих солдат, для того, щоб опізнати, чи він знає. Пару опізнав, інших він не знав, сказали, що це з інших бригад. Але ми з ним почали говорити, ми позвонили його дружині. Вона просила, чи є в нас волонтери в Херсоні. Найшовся волонтер з Херсона, і він вивіз його, поїхав до дружини в Одеську область. А ви величезний молодець. Ви ж йому також підробили оці документи. Так, тому що треба було вивезти його.
Після того, як я дізнався про військовослужбовця Руслана, що він був дуже тяжко поранений, але станом на сьогоднішній день я не знаю долю Руслана, як він, що з ним, де він зараз перебуває. Хотілося б дуже дізнатися, адже стан його здоров'я був настільки нестабільним, що чи зміг він подолати цю відстань, цей шлях додому. Ви зараз уже згадали, що коли прийшли до хлопця в лікарню, ви з ним говорили про ідентифікацію. Розкажіть, да, будь ласка, всю цю історію з тим, як ви знайшли загиблих наших хлопців і їх захороняли. Прийшов до мене це ж батюшка і каже, треба похоронити наших військових. В Олександрівці їх там багато. Коли це було? 7 квітня 2022 року. Батюшка відразу домовився з росіянами, щоб вивезти полеглих солдат. Чому і така доброта? І я поїхав, не знаю. Ми з ним поїхали у Олександрівку. Я з собою взяв директора комлхоза Миколу Войтовича, слюсаря Віталія Литвиненка. 7 числа, 14, 17, 23, 30. І ми з Олександрівки вивезли наших загиблих захисників. Олександрівська школа. Саме тут, із підвальних приміщень, ми діставали наших загиблих солдат. Я чоловік у підвальному приміщенні, і один солдат був біля школи. Обстріли в села були, тому ми боялися. Все треба було дуже зробити швидко. І ми забирали солдат, вивозили в Станіслав на нове кладовище, і ми там у 5 братських могилах хоронили наших солдат. Станіславське кладовище – місце захоронення воїнів Збройних сил України 28-ї бригади, які захищали село Олександрівка. Це ми на цьому місці і захоронили. Розробили карту поховання на кладовищі, я сам розробив, де ми, якого числа, кого, і ми фотографували для ідентифікації. Ось сюди, бачите? І так, перша нуда могила, 7-4, похоронені там, у другій було похоронені там, скільки, 3 солдата, і це в нас був перелік. Деякі були там не встановлені. І документів не було при них, звичайно, якщо да, написано не встановлений, так? Ми вивезли 29 солдат Збройних сил України загиблих. Кожного прийшлося роздівати, фотографувати, кої-які були, чи цепка, чи жетон, чи документ, чи військовий, чи на поясі надпис. Все це фотографували для того, щоб опізнати. Емоційний стан під час вивезення тіл, під час огляду і під час проведення поховань був в мене дуже пригнічений. Адже молоді люди, в яких були сім'ї, діти, які віддали своє життя, захищаючи нас, і ми повинні провести поховання. Ви знаєте, емоції були такі сльозами на очах. Коли нас була деокупована наша територія, так, 10 листопада, угу, до нас приїхав завхоз медичного батальйона, і вони витягнули всіх, і всі опізнали. Але як там потім, ну я так зрозумів, далі що деякі питання не до кінця, як кажуть, доведені. І я хотів би, звісно, узнати долю Максима Чернова, там незрозуміла. Я його витягував, бачив, двічі розстріляний був з хлопцями разом. І коли я фотографував, я бачив, що людина була розстріляна у груди, в голову. Я чув, що було визначено, що він СЗЧ, але я впевнений, що він не залишав, він був в боях до останнього. Я це бачив, він розстріляний. А хто це таке говорив? Зі сторони дружини трохи спілкувалися в інтернеті, там незрозумілі речі були. Якоби залишив військову частину і зник в невідомому напрямку. Але я, коли собирав солдат загиблих, вони були разом. Угу. І я сфотографував, всі були розстріляні. Питання, як він мог один залишити частину, а інших коли вони не вважають були залишеними частиною. А інших, так, не вважають. Угу. Але ж вони були разом, вони хотіли якось виплити через лиман.
Я хотів би зустрітися з дружиною Максима. Я її ніколи не бачив. Зараз зв'язок втрачений. Хотілося б дізнатися, що дружина довела по своєму чоловікові. Якщо друг, родина буде звертатися до суду, я надам свідчення, ті, які я бачив. До нашої розмови зараз доєднується військовий психолог. Він був на дуже важливі події весь цей час і нарешті зміг приїхати до нашої студії. Пане Андрію, прошу до нас. Вітаю вас, прошу. Добрий день. Якщо ми говоримо про самовільне залишення частини, то в частині, коли втрачається людина, завжди в частині буде службове розслідування. Завжди будуть якісь свідки, якісь люди, якісь бойові розпорядження, якісь журнали ведення бойових дій. Ну, в частині не може не знати. Угу. Скоріш за все, в конкретної сім'ї є дві кримінальні справи. Одна кримінальна справа про самовільне залишення військової частини, а інша кримінальна справа за фактом там загибелі чи полону. От давайте ми зараз послухаємо дружину Максима, яка приїхала до нашої студії, і у вас буде можливість на наочному прикладі пояснити, як взагалі діяти. Мене звати Дар'я Чернова, мені 45 років. Мене звати Дар'я Чернова, мені 45 років. Я мама двох чудових доньок Маші та Варі, близнюків. Їм зараз 12 років. Максим у 2015 році, так як ми знаємо, які події відбулися, він прийняв цілком зважене рішення і пішов в АТО. Пробув там рік, потім ми розлучилися. Ми зберегли дружні стосунки, розуміючи, що найголовніше у нашому житті – наша мета – це наші діти, їх виховання і становлення. Відколи у травні 22-го року я дізналася, що Іван Дмитрович похоронив 29 солдат, я думала лише про те, як би мені хотілося висловити йому вдячність особисто. На сьогоднішній момент… На сьогодні особистість Івана Дмитровича Самойленка є ключовою, тому що саме він є тією людиною, яка поховала солдатів, яка була присутньою під час ексгумації і яка знає, що тіло, котре було ексгумоване, належить Максиму. Він про це знає, тому що на ексгумації були присутні представники бригади, але жодної іншої інформації мені ніхто не надавав. Окрім того, що Максим досі вважається людиною, яка самовільно залишила частину. Я покладаю великі надії на його участь і сподіваюся, що те, що він зробив, зрештою допоможе мені домогтися істини. Вітаю вас. Добрий день, здравствуйте. Ми не знайомі лично, к сожалению. Ми не знайомі особисто, на жаль. Я рада, що це відбулося сьогодні. В березні 22-го року мій колишній чоловік, батько наших двох дітей, пішов на війну. 26 квітня о 16:22 він надіслав мені повідомлення. Живий, але ж немає зв'язку, немає логістики, немає зброї, немає командування, все дуже важко. Але ж я поки живий. Попросила берегти себе. Він відповів «ок». І це було останнє його повідомлення. Десь за два тижні до 26 квітня я запитала його, що робити, якщо із тобою зникне зв'язок. Тоді він дав мені телефони двох командирів. Я написала одному з командирів. Він сказав, що не був на позиціях у ті дати, в якій з Максимом втрачено зв'язок, що Максима немає. У відведених та 200-х звертайтесь в частину. Так, а хто ж тоді він, якщо ви до нього, як до представника частини, звертались? Ви ж тоді мали з'ясувати його посаду? Як ви вважаєте, у кого б я це могла зробити? Він не відповідав на мої дзвінки. Наше спілкування з ним обмежилося перепискою у Вайбері. Невдовзі, в середині травня, я наважилася, набрала номер другого командира. Запитала, чи відомо йому щось про те, де зараз Макс, на що він мені досить спокійно сказав, що Макс загинув. Це було для мене шоком, тому що я все ще сподівалася, що це не так. Я пам'ятаю, як зараз у мене текли сльози, а діти каталися на каруселі, це був парк, і дивилися на мене невідривно. Вони у мене дуже чутливі діти, вони усе розуміли. Проте я тоді я нічого їм не сказала, тому що підтвердження, що він загинув, у мене не було.
після розмови з командиром. У командира, який повідомив, що Максим загинув, попросила контакти, до кого мені звернутися офіційно. Ищіть самі інформацію. Він сказав, шукайте інформацію самостійно. Я почала розшукувати телефони бригади. Знайшла гарячу лінію у Фейсбуці, подзвонила, скромно та здивовано зі мною поговорили. Ми з'ясовуємо, війна. Добре, ви з'ясовуєте, я чекаю. Через 3-4 дні, десь у 20-х числах травня, зі мною зв'язуються. Не відрекомендувавшись, представник частини і говорить, що офіційно Максим Чернов вважається тим, хто самовільно залишив частину. Я попросила подробиці, мені було сказано, що... Я попросила подробиці, мені пояснили, що 26 квітня зранку він взяв зброю, встав і пішов. Тож від того моменту частина передала справу про Чернова Макса як злочинця, як дезертира. І відтоді у всіх моїх питаннях та зверненнях мене супроводжує адвокат. Прокуратуру, СБУ, військову частину. У створену в 2022 році спілку захисту сімей безвісти зниклих людей жодної офіційної відповіді ми не отримали. У ці ж 20 числа травня, плюс-мінус кілька днів, моя невістка знаходить в інтернеті волонтера, який скидає їй певну кількість фотографій тіл мертвих воїнів із Херсонської області. На одній із фотокарток, ймовірно, нам здається, що це Максим Чернов. Також нам дають контакт Івана Дмитровича. Опісля я зв'язалася з Іваном Дмитровичем, і він розповів мені ті обставини, які міг, які знав. І найбільша наша надія була на те, що відбудеться деокупація, слава Богу, Херсонської області. І тіло Максима, як і всіх тих воїнів, похованих у братській могилі, буде віддано землі. З усіма почестями, які належать героям у будь-який час війни. Проте мені регулярно дзвонять представники правоохоронних органів із вимогою зізнатися, де я переховую Максима. Тому що він СЗЧ, він дезертир. До сьогоднішнього дня... До нині його розшукують. Розшукують офіційні органи. Мені дзвонили з Миколаївської області, з Одеської, з Київського ДБР. Востаннє – 3 тижні тому, вже з Оболонського району Києва, з вимогою прийти на допит і розповісти, урешті-решт, де ж знаходиться Максим. Іване Дмитровичу, ви ж говорили, що коли робили ексгумацію тіл, представники бригади його впізнали тоді. Так, приїх був завгосп, замначальника частини, конкретно начальник медицини, який їх опознавав. Підписали всіх. І ви тоді опознали по фотографії, і вони опознали, і тіло поїхало. Куди? Забрали їх в морг. Я побачив, що командування є, лікар є, завгосп є. Я перехрестився, слава Богу, що воїни поїдуть до кожного додому, і їх поховають як герої, вони будуть опізнані. Далі процедури, визначені законом, сім'ї всі це пороблять. Я думав, що все Максима похоронили. Да. Я, наприклад, зараз узнав, що це не було. Також я хочу сказати от зараз іще про зникнення частини. Ви знаєте, це смішно, булька ця повинна лопнути. Адже в Олександрівці, коли вони базувалися біля школи, не було ніякої частини. І хлопці всі були по периметру виставлені для охорони, щоб не зайшли окупанти. Я передав усі координати, точне місце знаходження, коли я де яких забрав. Прокуратуру, поліцію, Службу безпеки. Питання, чому саме вони там були, я можу відповісти з ймовірністю 100%. Люди були окружені, не було, як ви сказали, логістики, не було боєприпасів. І коли хлопці були вашій чоловік, батько ваших дітей, він не був окремо десь. Він був з оціма людьми загиблими, які були розстріляні. Паралельно із цим, незадовго до деокупації, ми з адвокатом звернулися до Нацполіції з проханням відкрити справу з пошуку Макса, як безвісті зниклого. Я здала тест ДНК дітей, за яким була проведена ДНК-експертиза. От я тільки спитати хотіла вас.
І, відповідно, я почала очікувати. Якщо це тіло Макса, то має бути збіг ДНК. Якщо це СЗЧ, то чому йде розслідування? І вони мені дзвонять з ДБР, звідусіль, запитують, де ж знаходиться Максим. Приходять до сусідів, приходять туди, де ми жили з ним разом, і де він жив по факту. Я знов передзвонила слідчому. Чи є щось? Ну, в країні йде війна. Тіл дуже багато, очікуйте. Мається на увазі співставлення ДНК. Соответственно, у нас є СЗЧ. Відповідно, у нас є СЗЧ. У нас є ймовірне тіло Максима, яке ексгумоване, опізнане представниками бригади. Досі у мене немає ніяких даних, де знаходиться тіло. Чому? Якщо це тіло Макса, і я здала тест ДНК, і по ньому є експертиза, чому мені не віддають тіло? Чому я не можу поховати його як героя? І не сказати врешті-решт дітям, що наш тато – герой. Він хотів, щоб ви жили у вільній країні, і він гідний бути похованим у землі. Мене трошки дивує те, що слідчі по СЗЧ дуже активні. Тому що, як правило, коли реальне самовільне залишення військової частини, ніхто їх не шукає. Тому сама активність слідчого мене дивує. На рахунок вашого допиту, можливо, в нього є якийсь матеріал і в нього вже є якась позиція. У кого? В слідчого. І йому потрібно справу закрити кримінальну, не можна просто так. Треба провести слідчі процесуальні дії і сформулювати якусь позицію. Можливо, йому формально, юридично потрібно провести допит і прийняти рішення по суті справи. Чи закривати в зв'язку з наявністю тіла, відсутністю складу злочину по 407 статті, чи, можливо, там, не знаю, інша якась ситуація. Якщо це ймовірне тіло Максима Чернова, батька моїх дітей, то куди його відвезли? І чому за цією ДНК, експертизою, яка була здана, я через півтора року не маю жодної інформації? Ну це ж, перепрошую, дуже дивно. Є тіло, ймовірне є ДНК. Тоді запитання, має ж бути збіг? І коли мені зараз говорять, здайте повторно, я готова здати повторно. Але те, що я буду травмувати дітей, яким досі дуже складно говорити на цю тему, та я й сама досі не можу говорити з дітьми на цю тему, це найбільш болісне питання. Вони мовчали 2 роки, вони чекали і мовчали. Я намагалася, але вони закривалися в собі. Їм 12 років, це дорослі діти. Це не викреслити, це рідний батько. Він багато часу і уваги приділяв дітям в останній рік, у 21-му. Вони вже ходили до школи, і так збіглося, що цей рік він 2-3 рази на тиждень забирав їх зі школи, брав на вихідні і дуже багато ними займався. Він брав їх до себе додому, він приходив до нас додому, і вони гралися, вони готували, він їм довіряв. І він, і я, ми намагалися ростити їх самостійними дітьми. І вони готували із ним навіть більше, ніж зі мною. Грали у теніс, у нього була собака, Шила, чудова, французький бульдог. І вони обожнювали до нього їздити, тому що їхня мрія – це собака. У тата була можливість нею займатися, плюс він мешкав за містом, і у нього там були кролики, його такі бажані. Ось нещодавно ми з ним поговорили, і я не могла сказати, що їх батько, я їм сказала тільки, що їхній тато – герой. Їхній тато пішов на війну, аби ми жили у вільній країні. Він пішов захищати в перші дні війни, свідомо, будучи в АТО в 15-му році. І після цього мені говорять, що він психанув, взяв зброю і пішов. Я з цим постійно стикаюся і працюю з дружинами, в яких не визначена так звана втрата, в яких пропали безвісті. І є окрема категорія дружин, в яких загиблий. І це різні категорії, і з психологічної точки зору, якщо ми говоримо про загиблого, горювання триває довгий час. Ми це приймаємо, воно може проявлятися по-різному, і людина має право. Немає правил, законів, як ми маємо горювати. Людина горює так, як це в неї, як її психіка реагує і так далі. Але є певні фактори, які можуть їй допомогти в цьому. І якраз задача психолога в цьому сприяти. Це, по-перше, завершення процесів з цією людиною. Про що ми зараз говоримо? Щоб було тіло, його поховати, де він знаходиться, можливо, висловити все, що є до нього.
щось, що, ну, можливо, людина не сказала. І це цілий процес психологічний, який має бути виконаний. Так, і багато процес. Різних речей. І про що ми зараз говоримо? Про те, що коли людина не може цього зробити, вона не завершує це. І виходить, що чи він безвісти зниклий, чи він загиблий. Так. І весь час, і плюс це, що ми зараз чуємо, всі ці кола, які треба проходити, звичайно, це... Ми розуміємо, наскільки це впливає і не дає завершити. А якщо ми говоримо про сім'ю, і є ще дві доньки, в яких так само, якщо ми говоримо донькам про це, то також ми маємо завершити, маємо прийняти, і має бути певний статус. Мій тато – герой, він загинув, прийняття цього… Я це все чудово розумію. Два роки я докладаю максимум титанічних зусиль, щоб діти раділи, були щасливими. Діти – це сенс мого життя. Тільки ось ви б на моєму місці сказали, що їх батько загинув, вислухавши мою історію. Що важливо розуміти, що тато, мама, близька людина завжди є частиною нашої особистості. І вона завжди такою і буде. І коли тато пропав, це якби пропала частина мене, до якої в мене, я не зможу з нею якось контактувати, я не можу з нею зв'язатися, щось сказати. Що можна робити? Наприклад, сказати, що тато сказав би «радій», тато сказав би там, «вчись, розвивайся», тато сказав, тато би тебе підтримав, тато би сказав «давай там вперед». Ось цей образ тата, він частина, по суті, цієї дитини. Дуже важка ситуація. Так, немає визначеності, жива людина чи його немає. Це та реальність, яка є у житті ваших дітей. Тому в однобічному порядку діти можуть писати письма, татові, що у мене ось такі ось досягнення, ось у мене сьогодні трапилось то-то, то-то. Це так, може виглядати не дуже, так, зі сторони здравого глузду, куди писати, чому писати, там, у всесвіт і тому подібне, але при цьому у дитини не буде накопичуватись ті невитрачені емоції, тому я рекомендувала б таку, у такому вигляді розрядку для дітей. Я вас услышала. Спасибо. Я вас почула. Дуже дякую. Пані Наталю, після всього почутого, у вас є запропонований план дій? Що Дар'ї робити далі? Ви можете по-людськи поговорити із слідчим. Що в тебе є в справі? Ти проводив експертизу? Хто проводив експертизу? Де тіло? З'ясовуємо. Ну, я думаю, що адвокат це ваш знає. Чи маєте ви статус потерпілого, чи не маєте? Якщо вдруг не маєте, з адвокатом набуваємо статусу. Просимо матеріали, ознайомитися з матеріалами справи. Дивимося, ага, тут може є тіло, з'ясовуємо. І вже потім від цього відштовхуємося, від цих матеріалів. Можливо, далі об'єднуємо справи. Можливо, далі якусь закриваємо справу. Можливо, обидві закриваємо справи. Я вас прошу, ви на мою електронну пошту зробите депутатський запит. Я розпишу в подробицях всю ситуацію, як, де, коли, при яких обставинах. Підпишу і вишлем для того, щоб мати від нас перший документ. Це важливо. А потім треба обов'язково, я повертаюся до того, залучати до розгляду справи завгоспа, начмеда і заступника командира частини. Спасибо. Дякуємо вам дуже, що ви приїхали. Спасибо вам большое. Дякую за те, що запросили мене. Спасибо, Іван Дмитрович, вам за Дякую, Іване Дмитровичу, вам за все. Большое. Дякую. Пане Іване, повертаємося до вашої історії. Отже, ми з вами проговорили, що вас в перший раз затримали, так би мовити, на 4 дні. Другий раз мене затримали 15 вересня. Я був вдома, під'їхали окупанти, наручники накинули на руки, на голову натягнули мішок. Привезли мене до музичної школи, до підвалу. Давай, розказуй, де тут твої вже генерал, партизани. Ну, в общем, такі всяку несенітницю вони мені там казали. Інтелект їхній був нижчий мого, щоб десь мене в чомусь там іменно впіймати, підловити. Але, знаєте ж, в їх аргумент автомат, і ти прив'язаний, знаєте, нічого ти не можеш зробити. Ну, і раз вдарили в ребро. Другий раз так ударив. Я кажу, слухайте, давай, кажу, вас тут чи то, чого ти боїшся? Відв'язу наручники, кажу. Будемо вже, я один, вас четверо, кажу. Та ні, ми не будемо відв'язувати. Ну, вони там таке побалакали, потім сказали, ну, в общем, ти тут ночуй, і ми завтра повернемося до розмови.
Наступного дня також мене на допит повели. В наручниках мішок на голові сперва побили, потім електричний струм. І так стоїть окупант, зразу говорить там. Говорить ті відомості, ті. Та я не знаю, за що мене задержали, що вони біти. Потім опять запитання, опять, і так два рази струм, вже ж кричиш боляче, аж іскри в глазах. Я теж крутили і починають бити. І така, знаєте, профілактика. 4 рази по 30, 12 разів били. Ну, десь таки допит 2 часа. Знаєте, вже в мене вже і сльози, я вибачаюсь, і соплю вже все. Ну, та ну побили. Це що? Це, да. Це кричу і кажу, що вам акумулятор, що ви мене заряджаєте. Давай, говори. От, давай, тобі, кажи. От голова, ми перед тобою його затримували. Сказав, що у тебе списки учасників АТО. Та мені ніхто нічого не передавав, нема ніяких списків. І опять його били. Ну так побили, потім одвели в кімнату, відправили. На другий ранок також пішли на допуск. Так кажу, ви все вже це питали. І опять б'ють, і опять. А за стіною я чув, там і хлопці, і жінку. Я так поняв, що, навірно, били, то що. Чи по грудній клітці били, що чув, що таке дихання, знаєте, ну як ото, ну, фізіологічно видно, якщо до грудну клітку дати, що в людини трошки, ну, збите дихання. Збите дихання. Я звернув увагу, що там була жіночка. Хто стонав, ну так, жіночий голос. Били, я так розумію, навірно, їх і об стінку, і ногами, і кидали їх на пол, тому що вона бідненька кричала. Пізніше я вже знав, що це була моя колега Антоніна Чередник, сільський голова Білозерської селищної ради. Вона волонтерила, допомагала також своїй громаді в той час. Вона співпраці, вона не пішла. Ви, виходить, давно не бачилися з Антоніною? Так, да, давненько ми не бачились, да. Ну, це ми з нею спілкувалися в окупації, там щось минут 5, потім після деокупації. Мені дуже хотілося побачити з Антоніною Іванівною. Просто поговорити. Я, як ніхто, розумію, що довелося їй пройти. Маю надію, що ми зустрінемося і сядемо, і добре поговоримо про ті події, часи, які нас частково поєднували. Пані Антоніна дізналася, що ви будете в студії, приїхала з вами привітатися. Та вийшло? Так. Я Чередник Антоніна Іванівна, мені вже 52 роки. 17 років я була посадовою особою. Я була головою Тумино-Балтійської сільської ради. Спочатку це було 2 населених пункти, а потім, коли вже об'єднання було, в 2017 році я виграла вибори і стала головою громади Великої об'єднаної. В 2019 році я знову виграла вибори і продовжувала бути головою об'єднаної громади до певного часу. Потім я пішла працювати в село. І в селі я була заступником директора СТОВ «Дніпро». Це сільськогосподарське товариство «Дніпро», яке налічує 1300 гектар, де працює 75 чоловік. Пані Антоніно, прошу до нас. Доброго вечора. Доброго вечора. Сиди. Я так розуміла, що теж не вибачте. Привіт, колега. Да? Війна показала, хто є хто, правда? Саме так. Хто є друг і хто працює відповідно своєї присяги. Да. Я рада, що на тебе. Молодець, Ванечка. Молодець. Так. Тражись, тримайся. Да. Рада, я Ваню давно не бачила. І ми в сусідніх камерах були, да, дійсно. І коли мене там допрашували, я так зрозуміла, що Ваня це чув. Да. Будучи заступником директора сільського господарського товариства «Дніпро». Під час війни директор виїхав, і коли ти залишаєшся один на один в окупації, да, у тебе 75 чоловік, і ти розумієш, що кожен біжить до тебе з будь-якою проблемою. А ще не було влади, то і село бігло до нас. Так, і ми влада поїхала, світло, і робили. Керівництво вашої агрофірми також поїхало, можна ну, вважати. Ну, так трапилося, так? Да, так трапилося, що квітень, березень, квітень виїхали всі. От, всі виїхали. Чому ну, ви не виїхали? Розуміли, звісно, що для вас ризик? У мене була там родина, мама, чоловік, донька. Я не могла бросити колектив. Я розуміла, що комусь треба тут залишитися. І як жінку, я думала, вони мене трогати не будуть. Я волонтерила. Вже пішов другий, третій місяць окупації. Ми робили свою допомогу. Їм це не сподобалось. Хто така там чередник? Чому вона там звезе? От звідки вона бере кошти? Наче вона співпрацює з військовими. Таке було поняття. Я була
керівником територіальної громади. Да? Тобто була об'єднана громада, де я була керівником. Всі розуміли, що в мене дуже багато знань, я дуже багато розумію і користувалася авторитетом на цьому районі. Я була ще, щоб ви розуміли, членом територіальної оборони. Тобто я декілька разів їздила в Раденськ, я вмію стріляти, розбирати автомат, давати медичну допомогу. Три рази мене брали на полон. Перший раз я була з Іваном Дмитровичем. Мене вивозили в райдержадміністрацію. Мене там протримали, прям як, от, знаєте, як терористку. Вони повели мене до себе в кабінет, де сидів офіцер ФСБ. От давайте підете заступником глави військової адміністрації. Про вас дуже гарно відзиваються. Тут русський мір буде назавжди. Я відмовилася співпрацювати. В телефоні вони мені нічого не знайшли. Мене відправили в камеру, п'ять вели, ударили мене, такий там був зігзаг, і він мене на кожному повороті старався ударити об угол головою, щоб, типу, подумай, що тобі далі буде. Потім вони вночі до мене прислали свого офіцера, який був немитий, грязний, на підпитку, і він приходить до мене з двохлітровою бутилкою пива, і от давай, от давай зараз буде веселіше. Поспілкуємося і займемося сексом. І ти ж розумієш, якщо ми сьогодні це не зробимо, то завтра тебе не випустять. І почав на мені рвати жакет і сунути мені ту бутилку пива, в якому самогон до обличчя, до рота. Да? Я відбивалася. Починає. Ну, скажімо так, у нього була попитка гвалтування. І я йому почала говорити, що в мене критичні дні, що мене трогати не можна. І, напевно, у нього як пропала його чоловіча сила. Йому стало соромно, і він, я через годинку зайду. Я до ранку так і не заснула, і я подякувала Богу, що він, ну, допоміг мені вистояти цей час. На другий день випустили, то як собак на зупинці викинули, це було перший раз. На третій день, після того, як вони мене випустили, я поїхала за запчастинами, і там є такі балончики спеціально краски, знаєте. Mm. І я взяла два балончики синьо-жовті, в пів шостого ранку, я на зупинці, на школі, і прямо біля їхнього блокпосту. Я пишу ЗСУ синьо-жовтими поряд, все. Вони говорили, що це партизани роблять метки. Я думаю, да-да-да. Думайте. Потім уже 13 вересня в мене в черговий полон. Тут мені не вдалося від них відбитися, да, це молоді офіцери. На Надєждовському повороті вони, ти вийди з машини. Вийди з машини, руки на машину. Кажу, та що ви терористку знайшли? Хто ви, поліцейський? Ну, я їх посилала іноді. Кажу, покажи документи, що ти маєш право зупиняти машину. Ідіть туди, на Ростов-на-Дону, там командуйте, тут не треба командувати. І він, це, я вже їду, ми вас освободили від нацистів. Кажу, ти хоч одного живого бачив? А в мене вже такі сльози. Ви від чого мене освободили? От моїх дітей, от моїх внуків, от дошкільних закладів, від садика, від лікарів. Хто ви такі, що ви прийшли сюди? От русський мір, все буде. Ви потерпіть, як вони говорять, і це буде СССР, да? Ну, да. Радянський Союз. Так, ну, ми так, Україна, так. Ми вийшли замуж, все. Не трогайте мене, я вийшла замуж. Ми оприділилися своїм вибором. Того ми президента вибрали, так ми живемо. Ми у вас на хліб не просимо. Якби я до вас прийшла на хліб просити, да, ви б тоді права свої качали, а ми на хліб не просимо. І повезли знову в приміщення цього районного суду. Вели мене на допит, мене вже носаками вели. Вони мені, ви знаєте деатошники, ви знаєте СБУшників, ви передаєте інформацію, ви наводчиця, ви член територіальної оборони, ви, ну, коротше, я така сяка, ви не отримали російський паспорт. І ось ці голи, я така сижу, кажу, що ви від мене хочете? І починають бити мені під затильником. І мене повели назад в камеру. Вони могли по 3-4 дні нас не кормити. Вони раз в день нас виводили в туалет. У нас не було ні туалетної бумаги, ні зубної щітки, ні шампуні, нічого не було. І ми були як непотріб. Ну, коли їх 5 чоловік стоїть над тобою молодих і сміються, що ти там не так виглядаєш, і ти не така, і тобі так і треба. У нього в кожного є матері, Бог їм суддя. Якби матері бачили, що вони роблять. Або дружини. Це не люди, це просто не люди. Вони гвалтували там чоловіків, вони ламали, вони вбивали їх там прямо перед розстрілом. Мене били током, я пройшла поліграф. Я коротко, я не хочу зараз знікати, бо я розплачуся. І мене брали ДНК, у мене фотографували, брали відбитки пальців. Я розуміла, що мене вже готують туди. На тюрму? Так, да, ну три рази вже, ну скільки ж можна. І вони мені казали, ми тебе депортуємо. Я кажу, добре. Тепер за що?
Вони угодно не приймали їхню позицію. Радикалка, вони на мене казали. Ситуація з пані Антоніною, ви знаєте, нагадала мою історію, не тільки мою. Це неймовірний шлях наших неймовірних херсонців і жителів міста, і жителів області, які показали всьому світові, що неможливо змусити любити іншу країну ось так, під дулом автомата або хитрощами. Те, що пережила ця жінка, пан Іван. І десятки, і сотні інших людей, ще раз доводить, що нас не зламати. Якщо ми вже звикли жити вільними, ми такими і будемо. Після всього пережитого, яким чином ви відновлюєтеся? Я була спочатку в лікарні, з мене викинули все по-жіночі, коротко. Потім я в Київ попадаю в інститут Амосова, за мною працюють психологи. І це буквально там 7-8 днів, я не пам'ятаю вже. Я 3 дні просто спала. Я відновилася і прийшла знову. 2 роки я проробила. І на сьогоднішній день я в Закарпатті відпочиваю, реабілітуюсь. Зроблять мені операцію на окі, я надіюся, встановлять мені коліно, я хочу поміняти стави. Посипалося все. Да, і я буду далі працювати. Я не збираюся виїжджати. Це моя домівка. Сили вам, наснаги. Дякую. Не зламу. Бережіться. Дякую, до побачення. До побачення. Дякую. Тепер, бачите, ви, я думаю, більше знаєте про те, що з нею трапилося після. А як сталося з вами? На другий ранок приходять, забирають мене 5 на допит. Я вже думаю, що буде далі. Ти должен співпрацювати і підеш з нами на референдум російський. Ми тебе розстріляємо або одвеземо в Севастополь. Кажу, ви знаєте, все можна зробити, але ж можна і домовитися, тільки ви ж мене побили. Що ж я вийду, люди побачать, що я побитий, зігнутий. Зразу ж буде візуально видно, що до мене застосувалася сила. І якось окупанти клюнули. Можливо, що я буду співпрацювати. І вони мене відвезли додому наступного дня. Кажу дружині, їдемо на Херсон. А в куми, в гуртожитку, була кімната. Кума нам залишила ключі, Юлія Лисенко, вона сама поїхала в Китай. І ми поїхали туди, вивезли в перший день, вивезли ноутбук, флешки, печаті, документи. Тобто на постах мене, вже голова вернувся, вернувся. Я потім поїхав до дівчаток наших розвідників. Партизанок? Да. Був хороший приклад партизанки наша на ім'я Валентина, яка працювала в одній з торгових точок. І коли вона бачила, як приїжджали окупанти, як вони спілкувалися, вона чула інформацію так стороннім вухом. І вона звертала увагу і все це записувала і передавала у виді фотографії мені. Ми сповіщали Службу безпеки, щоб там прийняли певні дії по цій інформації. Також одна із молодих дівчин на ім'я Галина, вона, маючи маленький мопед, вона їздила і дивилася по селу обстановку. І вона мені кожен вечір в 18:00, наступного дня в 9:00 доповідала інформацію, щоб можна було прийняти до відання і повідомити Службу безпеки. І дівчата мені почали писати, і ми зводили інформацію. Я вже потім дзвонив нашим військовослужбовцям, де зосереджується у нас техніка. Туди були прильоти, багато побито було і танків, і БТРів, і машин, і заправщиків, і військової сили. І так ми постійно працювали. От окупанти. Валентина, до речі, зараз з нами на прямому зв'язку. Угу. Валентино, вітаю. Якою була ваша співпраця і наскільки вам це все було страшно? Нам було дуже страшно. Завдання ми отримували в повному. Нас хлопці інколи просили конкретно знайти те чи інше, чи спитати те чи інше. І потім бачили, що по тих координатах, які вдалося вам дізнатися, були прильоти, я так підозрюю. Ці завдання робили ми, я з подругами своїми, ми сідали в авто, їхали до району для того, щоб дізнатися, яка ж зараза стріляє по Миколаєву. Одна подруга рахувала електричні стовби, прольоти, тому що телефони не можна було з собою брати, це все перевірялося на постах, а до району, щоб під'їхати, там, мабуть, постів з 8 було. Друга запам'ятовувала напрямок колес. Ми вже тоді розуміли, якщо куча гілок і терчить малесеньке дуло, то це вже стоїть якась зараза. І це все приїжджали додому. Я
знаходила точку інтернету і передавали ми це все хлопцям. Це дуже круто. Пані Валентино, ми вам дуже вдячні, що вийшли на зв'язок. Разом до перемоги. Точно. Щиро дякую. На все добре. До побачення. Дякуємо вам. Пане Іване, тобто уся ця партизанська робота проводилася вами у Херсоні? Виходить, да, що да, так? Да, да. І так у квартирі 40 днів окупації ми проводили, я кажу, таку дистанційну роботу, коригували. Але безцінну партизанську роботу. Ми проживали на третьому поверсі. Напроти кімнати в нас проживала знайома, пані Лариса. Вона працювала медиком. Ми з нею спілкувались, приходили до неї вже вечором в гості. Вона також розказувала про події, які робляться в Херсоні, де прильоти, де окупанти. Але ж вона ж ходила, вона була на роботі, вона працювала на швидкі допомоги. І вона нам розказувала. І сама більше така була приємна, коли вона забігає тарабанами та тихо. Вона каже: «Наші в Херсоні! Ай!» Обняли, поцілували. Знаєте, це вже, тобто, вже все. Ми вдячні Ларисі. Якось я заїхав, її не було вдома, більше я не заїжджав. Ну, я думаю, можливо, вона десь виїхала. Давайте розпитаємо зараз у пані Лариси, то де ж вона була, коли ви приїхали? Бо вона приїхала сьогодні до вас у студію. Да? Так. В один із днів зненацька Іван Дмитрович з своєю дружиною появилися у нас біля під'їзду. Приїхав дуже пригнічений, майже не розмовляв, побитий, спина і руки, і нижня частина ніг були побиті, я так розумію, що не на палицею, такі сині потьоки були. Купили мазь, ми його там обрабатували мазю, це всі ці місця. З чим могла, тим і допомагала Івану Дмитровичу, його дружині. І продукти купляли, приносили, готовили в місті все. Вони були змушені сидіти в цій маленькій кімнаті, тому що ситуація була така безвиходна. Вони не мали себе показувати, що вони взагалі знаходяться в місті. Нас можуть там прийти і забрати, і можемо попасти на підвал. Усі. Оу! Привіт. Все нормально? Дуже добре. Молодець. Вітаю вас, пані Лариса. Добрий день. Ми вже чули про те, як ви тут разом зустріли. Все, Херсон звільнено. Да, я пам'ятаю, що да, якраз оце визволення в цю ніч, вже ж на кожному на лестничній площадці вже своя перемога. Ну, радість була. Ми, звісно, чекали цього звільнення кожен день. І навіть таких мислей у нас не було, що нас не звільнять. На ринок утром пішла, і коли я прийшла вже з ринку, і Дмитрович заходять з Оксаною, кажуть: «Наші в місті». Ми не могли повірити до тих пір, поки не проїхали наші машини по вулиці з нашими флагами. І тоді ми вже реально поняли, що це вже все. Боже, ми вільні. Ну що ж, 11 числа, і я 12 вже на утро, треба їхати додому, громада жде. Додому? Це у Станіслав? Правда? Так, да, їдемо додому. Лариса казала: «Та ще останьтесь, та може ще втрасеться». Я кажу: «Ні». Дружина каже: «Останемось». Я кажу: «Ні, тільки додому». Зібрались і поїхали. Але я думаю, що, знаєте, це найтепліший спогад, а найцінніші спогади – це ота підтримка, яку ви надали родині Саміленків. Ну, підійшов день народження, щоб якось скрасити ці всі наші переживання, стреси. Це у 22-му році, 52 роки, 26 жовтня. Приготували застолье, накрили стол, подарки, шари. Я був здивований. Я, звісно, кажу: «Та тихіше». Але він каже: «Таке ж тихіше. Мені не треба». Привезли з села калину червону. Ми там, у нас був прям концерт. Да, то ви там калину підіймали? Червону калину піднімали, да, і гімн України співали. Співали, пофотографувалися, все зберегли. Це Херсон, це да. Неісправімо, да. Херсонців не переробиш. Це ви по собі знаєте, правда, пані Олено? Ми ж чарівні на всю Макітру. Я якось заїжджав, тебе вдома не було, я думав, можливо, ти виїхала. Я виїжджала. А, все, я виїжджала, але я вернулася. Ну, зараз ти вдома там? Ну, зараз на роботу, звісно. Ні, ну, в Херсоні.
Конечно. Все, я буду, все. Приїду обов'язково. Добре. Все, ми чули. Я вам бажаю не губитися. Я вам дуже вдячна. До побачення. Все, щасливо вам. Пане Іване, це ще не всі приємні зустрічі на сьогодні. Під час окупації ви допомогли багатьом, але серед тих людей був ще й ваш односелець Сергій Пузіков, якому ви допомогли за допомогою вашої чарівної печатки. Сергій Пузіков, житель нашої громади, він під час окупації проживав у Запоріжжі. І він вертався додому, тому що в нього була вагітна дружина. Ну, історія про документ із Сергієм Пузіковим, це можна даже було б виділити в окрему історію, тому що саме надаючи цю довідку про встановлення особи Сергію, я найбільше напереживався. Тому що коли Пузікова відпустили з полону, окупанти йому не дали паспорт. Виготовляти довідку Сергію Пузікову – це було вже небезпечно. Я розумів про те, що я йду наперекор окупантам, тобто окупанти вилучили паспорт, а я йому дав довідку про встановлення особи. У нього була вагітна дружина. Ось перед пологами йому треба було виїжджати і рятувати дружину, бути рядом, тому інше я не міг зробити. Думаю, як там він, тобто цікаво, чи він вже зробив паспорт, чи не зробив. То ви так достеменно не знаєте, як його справи? Ні, не знаю, яка доля зараз, я не знаю, хотілося б побачити. Давайте спитаємо в нього. Адже ми розшукали Сергія, і він сьогодні приїхав, аби подякувати вам за вашу допомогу. Ой, Бог ти мій. Мене звуть Пузіков Сергій Олександрович. До війни я працював далекобійником, ну і так заробляв на життя. Я Дмитровичу дуже вдячний. По-перше, те, що він залишився людиною і не здався російським військам. Іван Дмитрович я дуже давно не бачив. Так склалося, що я живу зараз не вдома, але дуже хотілося б його побачити, подякувати йому. Привіт. Добре. Як ти? Нормально. Ти вже з паспортом? Да. Точно? Точно. Покажеш? Велике дякую Дмитровичу, тому що дуже допоміг. Ризикував собою, так. Дуже. Він допомагав мені з документом, ну так як мене забирали вони мене в полон, руські солдати, і забрали вони в мене документи. А як вони це пояснили? Чому забрали? Ви ж їдете додому, ви ж нічого не вкрали. Ми поверталися додому з Запоріжжя, і на першому блокпосту, це під мостом, перевірка документів. Коли нас вивели з таксі, і коли він перевіряв мене, він дивився на мій паспорт і кричив, ну крикнув другому, якийсь поряд перевіряв другого. Він крикнув «Это он». А хто он, ну, це було незрозуміло, хто он. Одразу це натягувався капюшон на голову. Вони мене швидко завели в блокпост. І перший удар прикладом в голову я видержав. Другий не пам'ятаю. Так я потрапив до них в полон. Вони перевезли підвал, скажімо так. Окупанти на мене хотіли повісити те, що я перевозив боєприпаси. І вони це вибивали з мене. Щоб я сказав їм, що це я перевозив їх. Били, вони били дуже. Це були і ногами, і дубинками, і шокерами. Але я стверджував все одно, що це не я. Я думав, це мої останні дні, минути. Тому що я вже розумів, що я побитий дуже, я не бачив на глаза. У мене все боліло внутрі. 14 днів я там пробув. І потім це я вже був такий, вже мене не впізнавали. Вони так дивилися на мене і спрашували, такі, знаєте, в них вопрос був, хто це тебе так? Хто це тебе так? Кажу, упав. Вони мене повели на допрос до своїх слідчих. Це був кабінет з двома російськими солдатами. І вони просто, знаєте, як тебе прийняли? Як тебе прийняли? За що прийняли? Я пояснив ситуацію. А чому ви його не випускаєте? Так, каже, команди не було його випустити. І так він говорить, буду дзвонити наверх, ну, щоб випускали. І випустили на 14-й, на 15-й день. Як ви врешті виїхали? Іван Дмитрович мені зробив бумагу. Коли
Я вже приїхав додому. Те, що я був побитий, все в мене боліло. У мене були такі болі внутрі, це була голова, я просто не видержував. Приблизно десь місяці півтора-два я не показувався навіть на вулицю, тому що у мене не було документів. Але тоді брат мій Віктор сповістив, що можна звернутися до Івана Дмитровича. Він зробив мені справку. То це було як відновлення документів воєнного стану, правда ж? Да, ми там це нічого не підробка. Міняли. Ні. Тобто ми йому поновили відповідні його тимчасову посвідку. Угу. Так, як він є прізвище, ім'я, угу, по батькові, рік народження, де зареєстрований, проживає. Але заднім числом? Нашим. Чи ні? Ні, ми тоді йому тому числа дали. Тобто, коли він до мене звернувся, то ми зразу дали. Це окупація. І якщо б росіяни про це дізналися, то вони б звинуватили вас у підробці. Да. Бо документи забрали спеціально у вас, Сергію, аби ви нікуди не виїхали. Да. Без цієї бумаги я б не зміг передвигатися, тому що мені треба було, я розумів, у мене вагітна дружина, на якому сім'я. Вона була терміні, коли ви виїздили? 5-й місяць. А от як ти їхав на блокпостах, коли бачили довідку, що тобі казали? Ні, нічого, молодець, все, що... Тобто сила не печатки... Не було питань. Спрацювала. Да. Велике дякую, Дмитровичу. Нас пронесло, скажімо так. Так, нас слава получилось. Богу. То ви зараз в Запоріжжі з родиною, так? Так, розумієте, в нас не дуже. Дмитрович знає, що там неможливо. Ну і маленька дитина. Туди я переживаю за них. Як синок? Добре. Як зараз назвали? Добре. Кирил. Це вже йому зараз скільки? 2 буде. Ого, бачите. Так, вже... Бігає? Ну, вже папин, дуже папин. Пане Іване, давайте перейдемо до ще одного вашого запиту. Хищенко. Так. Він військовий, і це ж саме ви зробили йому довідку про те, що він був мешканцем вашої громади і просто звичайним цивільним. Ви розповідали про те, що ви жодного разу з ним не бачилися. Не бачилися. Але також допомогли йому завдяки вашій печатці. З ним ніколи не спілкувалися. Кожного разу, коли я відвідую наше село Олександрівка і проїжджаючи по вулиці Шкільна, кожного разу згадую про Віктора Хищенка. І у мене до сих пор є питання, вижив він чи ні. Чи змогли ми його вберегти? Як йому допоміг цей документ і як все-таки то склалася подальша доля Віктора Хищенка? Я не знаю його стан, можливо, там він, чи, ну, я не знаю, яка ситуація. Ми знайшли Віктора. Він живий, і з ним усе добре. Зараз він зі своєю родиною знаходиться в Одесі. Слава Богу, живий, все добре. Пан Віктор приїхав разом зі своєю дружиною Іриною сьогодні до нашої студії. Мене звуть Хищенко Ірина. Мені 49 років. Я живу в місті Одеса. Я дружина Хищенка Віктора, який до початку війни був простим робітником одеського нашого порту, а потім став військовослужбовцем. 24 лютого я поїхав одразу в воєнкомат. Мені сказали, підете на війну? Кажу, ну як же ж, піду. Попав на війну, то хлопці всі молоді. Ніхто не вмів готувати, то я вже став поваром. Поранення я отримав 28 числа. Я готував їжу. Був дуже сильний обстріл. Мені стало погано, я вже почав втрачати свідомість. Коли я отямився, то мене вже переодягали. З Іваном Дмитровичем ми не були знайомі особисто. Іван Дмитрович вже з'явився в моєму житті, коли прийшов до мене один із партизанів і каже, тобі треба зробити справку, що ти місцевий, що в тебе згоріли всі документи. Просто вдячний за те, що він зробив мені цей документ. Так, прошу. Страшно. Дуже приємно.
Ви бачите, ми з вами не були знайомі. Ми спілкувалися так. Я дякую вам за те, що ви робили. І я дуже вам вдячний за те, що ви робили. А ви як виїхали, документ не зберегли? Як це я не зберіг документ? Дмитрович. Для людини яка радість. Ви ж там були. Гляньте, от, пожалуйста, ну це... Ану, чи є помилки? А ну-ка, я ж, між прочим, щоб ви розуміли, вчителька української мови та літератури. Хіщенко Віктор Петрович, 65-го року народження, зареєстрований по вулиці Шкільна, +20, будинок якого повністю зруйнований від пожежі, тому проживає без реєстрації по вулиці Українська, -4 в селі Станіслав у будинку своїх знайомих. Паспорт громадянина згорів внаслідок пожежі у будинку. Ну, три коми це... дрібниці. Да, дрібниці. Будемо вважати, що це телеграфний стиль. Да, да. Виходить, пане Вікторе, що саме оця посвідка тимчасова, яку вам зробив пан Іван, вона дуже зберігла допомогла вам життя і допомогла в окупації, правда так, ж? Так, так. Ну, це було як мій паспорт. Він зробив документ, що я місцевий, з Олександрівки, що я проживаю по вулиці Шкільні, 20. Це адрес тої жінки, баби Ніни, яка там проживала. Це була історія про те, що вона моя тьоща, і що я приїхав забрати її. І це він мені зробив цю справку, щоб коли мене зупиняли, я міг якесь мати підтвердження. Тому що з моїм паспортом одесита це не проходило це все. Ви розумієте, що вони з вами не балакали багато. Там зразу на пол, роздягайся. Да, Олександрівки постоянно. Всіх, да. Всіх хлопців. Я ще думаю, добре, що я там не залишився. Це ж благодаря тому, що я думав там, думаю, поближе до наших. Як же я буду виходити? Я ж лодкою хотів виходити, ця рука болталась. Я взяв. Та куди? То добре, що вона не виходила. Та і ще жінки позвонили, вона каже, не спасе вода. Пані Ірино, а що ви тоді сказали? Що врятує? Так, цей важливий момент, коли він намагався врятуватися і вирішив, що якщо він буде перепливати цей лиман. Ну, я вже чого знайшов, щоб плисти. Але з пораненням важким. Він це б не зробив. Да. Я взяв... І зміг навіть зателефонувати в цей пізній час. Дзвінок його був прощальним. Він прощався, я казала, ні, не кажи мені цього. Все буде добре, ти виживеш. Він сховався там, де дерева. Він не став плити. А потім я утром, коли думав, вже виходить з цього. І якщо б я поплив, утром я чув, як вони катером їздили і добивали наших хлопців у воді. Це таке ми пережили. Моє командування каже, сиди там, що ти не рипайся. Типа, зв'язались. Ну, я підтримував зв'язок з моїм. І потім, коли я вийшов вже на Віталіка, на Мішку, на Марійку, на... Це були партизани, які теж могли вийти. То врешті вас партизани вивели? Як освободили Херсону, Олександрівку, і вони там вийшли за 3 дні ці. Вони вивозили там все, що тільки це. А ви перебували весь цей час де? Спочатку в Олександрівці, потім 20 квітня нас вивезли в Станіслав. Так. Виходить, що ви вже дочекалися, коли прийшли наші? Так. І я потім зібралися і поїхали до Ірини, так? Так. Пане Вікторе, пане Іване, а зараз у нас для вас двох є сюрприз. Це людина, яку ви хотіли теж побачити. Руслан Білінський, військовослужбовець, який знаходився в тяжкому стані в лікарні, якого ви, Іване, так само рятували за допомогою печатки, як і Віктора. Це ж ваш побратим, правда ж? Так, так. Переглядаючи свій щоденник окупації, я зосереджував погляд напроти Руслана Белінського, стоїть 3 крапки. Адже доля його ще невідома. Все ж таки то хотілося дізнатись для того, щоб у щоденнику вже поставити крапку.
Руслан зараз з нами на зв'язку. Так. Він пам'ятає мене, у нього ж там тяжке поранення. Пане Руслане, вітаю вас. Я от слухаю, так. Да. Руслане, бачите? Так, да, я бачу, радий бачити. Пам'ятаєте? Пам'ятаю, звісно, так. Да. Поправився трошки, молодець. Ну так, да, є то трошки таке діло. Як я радий тебе бачити. Україна радий теж бачити. Як да. Ти вижив, це неймовірно. Побачити, звісно, так, з глазу на глаз. Побачимося. Нема можливості по здоров'ю. Ну, зараз я вдома знаходжуся в Одесі. Як почуваєтесь? Нічого, слава Богу, потихенько. Стараємося, видужуємо. Ну, проходжу вітатися, скажімо, ну, результати є, ну, повільно, звісно. Все повільно, боляче. Все це дуже тяжко проходить. І що з тим, ну, з моїм, скажімо, становищем, яке було в мене по здоров'ю, і що зараз, це велика різниця. Що я взагалі не міг не передвігатися, що мене з дружиною в кроваті переносили, передвігали. То зараз вже так більш-менш вже питаюсь, навіть десь трошки ходити по чуть-чуть. Ну, не самостійно, звісно, на такі приспособлення, ролери називаються. Дружина ззаді йде, підстраховує. Я дуже радий, що ти вижив, серйозно. Бачите, він уже потихеньку ходить. Руслан, ну а от як по твоїм прорахункам? Ми з тобою підемо в Одесі у серпні купатися в море, чи ще ні? Ну, я ще думав, навіть в прошлому душі, я встану і хотів дуже поїхати туди до вас в гості, з'їздити, подивитися, це все, побути там і також ту лікарню. Херсон теж поїхати, побачити лікарів, стати, подякувати їм за все. Ну, я думаю, що так. Да. Добре, будемо на зв'язку, зустрінемось обов'язково. А ви ж теж в Одесі проживаєте? Так ви можете помінятись координатами. Ну, ви ще в одному місті, уявіть. Так, ну, потім поговорити. Радий, пане Руслане, тримайтеся, будь ласка, і одужуйте да, нам якнайшвидше. Спасибо, спасибо вам. Да, до побачення. Ой, вдячна вам дуже за всі ці страшні, але неймовірні історії. За те, що вам вистачило духу, мужності допомагати людям. І я просто певна, що народне визнання, принаймні, вас наздожене. Я вважаю, що саме такі люди, як пан Іван, мають нарешті прийти до влади. Чи в нашому місті, чи в області, чи в країні. Ті, хто дійсно показав, чого він вартий, як він допомагав людям, не дивлячись на небезпеку. Звання народного героя, я думаю, у вас буде після цього випуску однозначно. Але я хочу, щоб вас відзначили на дуже високому рівні. Дякую вам. Ну, мені тут уже нема що додати. Просто бережімо своїх і шукаймо для того, щоб не втрачати. Дякую вам.